П'яний закарпатець насмерть збив односельчанина, який йшов посеред дороги. Аварія сталася вчора у селі Лопухів Тячівського району. Поліцейські встановили, що до аварії причетний 23-річний односельчанин потерпілого. Керуючи автомобілем «Шкода Фабія», він не впорався з керуванням та скоїв наїзд на чоловіка, який йшов посередині проїжджої частини. Від отриманих травм пішохід помер на місці. Виявилося, що водій був п'яний. У його крові виявили 1,26 проміла алкоголю. Наразі зловмисника затримано та помічено до ізолятора тимчасового тримання. Слідство у справі триває.